Макаревич прилетів в Україну. 6 березня відомий співак приземлився в аеропорту Бориспіль. Наші дівчата гостинно зустріли його хлібом, сіллю. Діти радо вигукували вітання та заспівали символічну пісню. Сьогодні в Октябрському дворці виступить Андрій Макаревич з концертної програми «Лав», щоб наповнити українців любов'ю, щоб ми проявляли взаємоуваження, любов друг к другу. Очень приятно, что он нашел время в своем графике после концерта в Германии, во Франции. Он поставил свой гастрольный график и Украину. Он любит Украину, приезжал в зону АТО, проявлял свое уважение к украинскому народу, к нашим деткам, выступал перед переселенцами, беженцами в Святогорске. И сейчас это продолжение уважения и любви к украинцам со стороны Андрея Макаревича. 6 березня Андрій Макаревич заспіває у столиці, 7-го – в Одесі. Потім на нього чекають у Дніпропетровську та Харкові. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини. Телеканал «Бориспіль».